Вот, напротив меня сидит Тимофей Милованов. Я сегодня обращаюсь к президенту. Я процитировал этого гения мысли, я сказал, что он о себе сказал, что он дебил. Но ну, это цитата прямая. Кстати, я не знаю, каким Тимофей был министром, не исключено, что хорошим. Я не знаю, действительно, я в экономике не разбираюсь. Я просто процитировал, что сказал о себе министр. Что само по себе... А что я сказал? Вы сказали, что вы дебил. Давайте цитату приведите. Вот, давайте, проведите мою полную цитату. Вы же знаете. Ну, мне надо поднять ее. Ну, так надо вначале поднять, а потом ну, говорить. Ну, приведите вы, сейчас я закончу. Нет, я не буду. Не Просто буду. вы вот сейчас привели пример одной из больших проблем, которые есть в Украине. Я, конечно, не буду опускаться до вашего уровня. Потому что я как профессор или президент Киевской школы. Подождите, вы подымитесь, подождите, уровня. да, подождите. Так я не закончил. Подождите, я не буду с вами вопросы олигофрении обсуждать. Но вы являетесь примером журналиста, который является желтым, ради хайпа создает внимание, которое уходит от важных вопросов. Вы не умеете анализировать, вы умеете. Ну, якби как бы привляти себе нього і зліти людей. І це, кстати, проблема всіх нас. І проблема состоит в тому, що у нас є національна забава українська. Вона полягає в тому, що ми всі проти всіх. От весь вечір сьогодні ми сваримося один з одним. Ми говоримо, той не той, той не це. Президент мав посадити того в тюрму, президент мав це зробити. І ніхто не дає, ну за певними винятками, ніхто не дає ніяких пропозицій стосовно того, як змінити це. Ми вже 30 років сваримося між собою. Ми 30 років міняємо людей. Ми 30 років не можемо насправді дати собі ради. І ми забиваємо одну важливу річ. Так, ми конкуруємо з собою. Вам потрібна увага, ви намагаєтесь вийти там на новий рівень жовтої журналістики до якогось. Ваше право, ви боретеся за це, ви приймаєте якісь там методи, це ваше право. Але ми, коли ми з собою б'ємося, ми забиваємо, що ми всі конкуруємо не один з одним. Що ми, як країна, конкуруємо сьогодні за те, щоб ми вижили, за те, щоб ми були успішніші, ніж інші. І у нас не дуже виходить. Ми відставляємо в сторону питання нашої ворожнечі. Такого потрібно, щоб було більше. І нам потрібно навчитися бути позитивними. Я вчора говорив про приклад американської ментальності порівняно з українською. Українець бачить негатив. Американець бачить позитив. Я на собі привів конкретний приклад. Як мене вчили, в тому числі ну, от, е, люди з топових університетів в Америці, ментори мої, там, Нобелівський лауреат Роджер Майерсон, інші. Е, е, приклад такий особистий. Я набрав ваги. За останні півтора роки, як я пішов в міністр, я набрав 10 кілограмів ваги. Це дало наслідки для здоров'я. Я був там в лікарні і скинув зараз. Мені просто посадили на дієту і там капали, і так далі. Я скинув 6 там, кілограм. Так ось, американці, а я ще їжу туди, викладаю. В Фіцбургському університеті викладаю економіку, викладаю там бізнес якісь ну, дисципліни, в бізнес-школі. Але американці ніколи мені не казали, що ти набрав ваги. Ніколи. Українці завжди це казали, каже, ну, тобі там піджак не застюгується і так далі. Коли я почав схуднути, американці майже кожен каже, як ти гарно виглядаєш. Українці Поодинокі випадки хтось щось каже. Ми навчилися, от ви, пан Мартиненко, сьогодні говорили про децентралізацію. Ви говорили про те, що є приклади корупції на місцях, але ж є приклади, де фінансування дозволило людям на місцях гарним мером зробити гарні речі. І можна на називати міста. Я в одному був в Вінниці. В них більше фінансування, дуже гарне місце. Можна говорити про Маріуполь, але там ті самі олігархи, але вони вкладають своє місто. Складніше набагато питання. Да? Потрібен баланс. Якщо ми тільки будемо на негативі і на хайпі -е -е -е, фокусуватися, то ми і будемо бідні. Справжна відповідь полягає в тому, що з часів Київської Русі ми не навчилися між собою незважаючи на цю конкуренцію, давати собі ради і конкурувати з світом, ми продовжуємо конкурувати один з одним і топити себе. Так. Наташ, можна, можна? я тебе, тому що я не закінчив. Можна, можна, я зараз скажу? Можна, да? Тимофій, ви гарно виглядаєте. Дякую, Душ. наташ. Можна я Я не залі можна. Я вам скажу. Конечно. Я буквально от вчора слухала одного з українських політологів, який сказав, що завдяки тому, що ми постійно сваримося, про українців говорять як про націю, що українці, українські загін це коли є керівник загону, комісар і зрадник. Знаєте, правда, нам треба позбуватися цієї такої нашої негативної ментальності в цьому Звісно, Да, дві секунди. Прекрасная проповедь, Тимофей. Я советую вам вообще быть пастором. У вас хорошо получается, без дураков. Хорошо получается. Я вам скажу два слова еще и закончим на этом. Мы только что в Гримерке с вами были, вы туда вошли, возбужденные, сказали: Я вас догоню. Вы мне сказали, что вы меня догоните. Я вам хочу сказать, что для того, чтобы меня догнать, вам надо купить болит. Это первое. А второе, если вы будете меня догонять, я вас перекушу и не поперхнусь. Це я вам говорю при всіх. Добре, Я тоді теж ні, ні, я від що секунду. Це ще один приклад проблеми українського суспільства переход на особистості. Замість того, щоб обговорювати ті проблеми, які можуть нас рухати вперед, ми не можемо відірватися від оцих особистих розборок. Я до цього повертатися і спускатися не буду. Робіть, що хочете. Це ваша справа. Але я вас дуже прошу. Ви влада, ви журналісти. Ви четверта влада, це ваша робота критикувати і атакувати представників влади, представників опозиції. Це ваша робота, це відповідальність демократії перед суспільством. Ви маєте це робити агресивно, так як ви робите. Я не ображаюсь на це, я це приймаю. Єдине, що я вас прошу: фокусуйтеся на суттєвих проблемах, не на емоційних негативних речах, а на суттєвих проблемах. Це єдине від мене прохання. Дякую.